27 лютого сьогодні згадуємо преподобного Авксентія, а також переставлення преподобного Костянтина, філософа, у монахах Кирила, учителя слов'янського, також преподобного Марона, пустинника, чудотворця. Треба сказати, що святий Авксентій був родом із Сирії. Пізніше він перебрався до Царгорода, де близько 440 року був достойником при дворі імператора Теодосія Молодшого. Силою свого становища він намагався ревно служити своєму Спасителеві. Він провадив таке благочестиве життя, що удостоївся дару творити чуда і оздоровляти хворих. Та душі вибраний для Бога було затісно у цьому світі. Тому святий Авксентій пішов у Витанію на гору Оксію, де мешкав у маленькій печері, двері якої завжди були замкнені, і лише через вузьке віконце міг він говорити з людьми. А люди горнулися до нього, приводили хворих, біснуватих, а він казав усім присутнім молитися і оздоровляв хворих. У великому смиренні святий Авксентій завжди говорив, що є лише знаряддям в руках Всевишнього. Дорогі в Христі, брати і сестри, пам'ятаємо, що кожен з нас також може бути цим знаряддям у руках Господа. На те, щоб послужити убогій людині, на те, щоб допомогти якомусь недужому, якомусь убогому. Пам'ятаємо, що Бог через наші руки, через наші серця сам іде до людини.